В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран. Російська армія 7 разів ударила по Нікопольському району. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. У сам Нікополь прилетіли 7 снарядів з важкої артилерії. Обстріли прибережних територій. По місту Нікополю є пошкоджено 2 будівлі, 9 приватних будинків. Була пожежа, її ліквідовано. Постраждалих немає. Один з будинків, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу, пана Максима. Всередині, каже чоловік, усе ціле. Будівля постраждала лише ззовні. Дах постраждав найбільше. Я спав, мене відкинуло волною з кроваті в стінку. Внаслідок обстрілів руйнувань зазнала й одна з бібліотек. Пошкоджені книжки, меблі та, власне, сама будівля закладу. Нині тут працюють над розбором завалів. Це діра в стіні молодшого відділу, вибило частково стіну і вікна. Дуже постраждав зал, книги, які в ньому знаходили, звичайно, меблі. Також постраждала дуже сильно перша зала, читальна зала, там постраждав потолок і вікна були вирвані. Зачепило і лінію електропередач. Без світла у Нікополі лишилися майже 5 тисяч родин. Ремонтники вже лагодять мережі. Частину домівок під'єднали. Під удар ворога потрапили ще 2 громади Нікопольського району. На них росіяни скерували понад 20 снарядів з градів та важкої артилерії. Також під удар потрапили Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені 2 приватні будинки. Господарча споруда та автомобіль. В районі продовжують ліквідовувати наслідки попередніх обстрілів. Усі комунальні служби на своєму місці. Інфраструктура працює. Район живе таким прифронтовим життям. Працюють комунальні служби. Дуже добре працюють служби саме з відновлення втрачених комунікацій. Це газові комунікації, електрокомунікації, водопостачання. Все це відновлюється, все це працює. Ситуація по той бік водосховища на Запорізькій АЕС залишається складною. Нашим атомникам, всім спеціалістам енергетичної галузі вдається оберегти атомну станцію від найгіршого сценарію, який постійно провокується російськими силами, каже президент України Володимир Зеленський. Наразі АЕС вдалося підключити до мережі, вона виробляє енергію для України. Хочу підкреслити, що ситуація залишається дуже ризикованою, небезпечною. Будь-яке повторення вчорашніх подій, тобто будь-яке відключення станції від мережі, будь-які дії Росії, які можуть спровокувати відключення реакторів, знов поставлять станцію за крок від катастрофи. Президент наголосив на необхідності якнайшвидшого приїзду на станцію місії Міжнародного агентства з атомної енергії, яка б допомогла тримати ЗАЕС під українським контролем у постійному режимі. І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтеся правила 2 стін. Не піддавайтесь паніці і вірте в Збройні Сили України. Бережіть себе і до зустрічі.